Вперше вони побачилися на передматчевій прес-конференції. З посмішками та повагою потисли один одному руки, однак відмовилися дивитися очі в очі. Пообіцяли зробити це на зважуванні. Наступного дня і Блейн, і Федченко вийшли у ринг. Щоправда, по черзі. На відкрите тренування. Француз декілька хвилин імітував бій із тінню. Потім пострибав на скакалці. Блейну вже 34 роки. Значну частину кар'єри він виступав у аматорах. Зокрема, має за своїми плечима участь у двох олімпіадах. У 2003 році став чемпіоном світу. На професійному ринзі Блейн провів 25 боїв, 24 з них виграв. При цьому француз аж ніяк не панчер, адже всього 4 рази посилав своїх суперників у нокаут. Блейн стверджує, що не бачив жодного бою Федченка, бо у цьому немає необхідності. Я готовий битися проти Федченка всі 12 раундів. Переможе той з нас, хто буде у ринзі хитрішим. Козирі, я думаю, це все буде видно по ходу поєдинку, тому що дійсно він багато вміє, він багато знає, тобто сказати дійсно, що от це от тільки це. Так нельзя сказати. Федченку, так само як і Блейну, більш до снаги технічна манера ведення двобоїв. Саме за вміння думати у ринзі він і отримав прізвисько «Професор». Українець на 4 роки молодший за свого опонента. Та при цьому, так само як і Блейн, має у пасиві тільки одну поразку. 28 боїв Федченко виграв, 13 з них достроково. Підготовку до захисту чемпіонського поясу Сергій проводив у Кримських горах. Разом зі своїм тренером Віктором Демченком робив акцент на тому, що Блейн – шульга. Зокрема, основним спаринг-партнером Федченка був лівокий боксер Дмитро Семернін. На відкритому ж тренуванні Федченко побоксував із тінню та попрацював на лапах із тренером. Сергій налаштований на те, що бій триватиме всі 12 раундів. Ну а для того, щоб бій відбувся, суперники мали сьогодні втиснутися у ліміт суперлегкої вагової категорії – 63 кілограми 503 грами. Блейн зробив це із запасом. На момент зважування француз мав 62-600. Федченко, щоб потрапити у ліміт, протягом останнього місяця змушений був скинути 7 кілограмів. Для цього довелося вкрай обмежувати себе у калорійній їжі та рідині. Але ж сьогодні Сергій узяв вагу. Він важить 63 кілограми 200 грамів. Я почав постепенно. Тобто, якраз сьогодні я вийшов на вес. І нарешті останній та найбільш інтригуючий захід напередодні бою. Після зважування суперники таки подивилися один одному в очі. Віталій Лапскір, Аркадій Шовський, агентство телевідення «Новості».